Електронне декларування запустили чи все-таки ні? У Національному агентстві з питань запобігання корупції заявили, рівно о півночі 15 серпня офіційно запрацювало електронне декларування доходів чиновників. Мовляв, система працює навіть без атестату захисту інформації, повідомляє голова НАЗК Наталія Корчак. Ну що ж, дорогі друзі, як бачите, без політики і без істерики. Рівно о півночі ми вчасно запустили електронне декларування. Система працює. Утім, вже зранку у громадській організації «Центр протидії корупції» назвали брехнею заяву про повний запуск системи. На знак протесту активісти та депутати організували, м'яко кажучи, неформальний брифінг. НАЗК говорить, система декларування повністю запущена. Це брехня. Запущена подача даних в систему декларування без жодних наслідків за брехню в цих деклараціях. Жодного сенсу в цих даних немає. Бо ця система створювалась для того, щоб вперше в історії країни можна було покарати чиновників за брехню в декларації. Річ у тім, що дані, які містяться в електронних деклараціях, не сертифіковані, тож і жодної доказової бази вони не несуть. Так, якщо чиновник заповнить декларацію на сайті НАЗК, вкаже у ній неправдиву інформацію, то покарати його неможливо, кажуть активісти. Відповідно, навіть теоретично провести кримінальне розслідування неможливо. Тобто з'ясувати слідчим шляхом, що він бреше, неможливо навіть в теорії. Що цікаво, у міжнародників немає жодних претензій до софту та програмного забезпечення електронного декларування. Утім, в Українській державній службі спецзв'язку проблеми таки знайшли. Версії про те, що це було продумано заздалегідь і зроблено навмисно, не виключають. Держспецзв'язок, який мав дати їм цю можливість ще вчора, тягнув аж сьогодні до 4-ї години, по суті, для того, щоб вони просто, їм не давали можливість працювати. Голова Держспецзв'язку нарікає на співробітників Національного агентства з питань запобігання корупції. Запевняють, не дали сертифікат, бо є проблеми з захистом персональних даних. Винні самі співробітники. Всі матеріали для проведення експертизи до Держспецзв'язку потрапили лише 11 серпня. 12-го ми мали завершити цю роботу, відповідно до плану, який був погоджений. Є проблеми з захистом персональних даних в цій системі. Запуск електронного декларування – одна з головних вимог Міжнародного валютного фонду та Євросоюзу. І на перший погляд з поставленою задачею Україна впоралася, офіційно система запущена. Тож і претензій не може бути зі сторони європейських партнерів. Утім, якщо глибше подивитися, побачимо інше. За брехню в електронній декларації чиновнику загрожує в'язниця, однак чи вистачить законних підстав, аби покарати його по закону – це ще питання.